У Росії, незважаючи на 50-градусний мороз, люди вийшли на масові акції протесту. Росіяни вимагають звільнити опозиціонера Олексія Навального, кого затримали напередодні в аеропорту. Зараз Навальному загрожує реальний тюремний термін, а не умовний. В містах постійно зростає кількість сутичок із правоохоронцями, вже є затримані. Подробиці дивіться в сюжеті. Від самого ранку і дотепер у великих та малих містах Росії тривають акції протесту на підтримку опозиціонера Олексія Навального. Акцію анонсували у команді Навального та навіть сам затриманий. Не бойтесь, виходіть на вулиці, виходіть не за мене, виходіть за себе і за своє майбутнє. У акції «Свободу Навальному» взяло участь майже 60 російських міст. Акція протесту у Владивостоці була однією з найжорстокіших та наймасштабніших. Силовики вступали в сутички з демонстрантами, було чутно звуки пострілів. В результаті поліцейські затримали понад 30 мітингувальників. Серед них координаторку штабу Навального Катерину Ведернікову. Тоді, як у Екатеринбургу, силовики перетворили протест на справжнє льодове побоїще. У Якутії температура повітря була нижчою 50 градусів морозу, проте це не завадило місцевим жителям вийти на акції протесту. Правоохоронці вибірково обирали людей з натовпу і везли в автозаках до відділків поліції. У 2020-му Хабаровськ став столицею протестів, а сьогодні на підтримку Олексія Навального там вийшло понад 1000 людей. Поліція оточила площу колом і нікого звідти не випускала. Після чого протестувальники утворили своє коло і почали водити хоровод. Аби зупинити протестувальників, силовики дістали дубинки і вже за кілька годин акції було затримано понад 40 людей. Серед них і журналіст Борис Жирнов. А от у Санкт-Петербурзі активістів почали затримувати ще до початку акції протесту. Правоохоронці намагались завадити проведенню акції, перекривши три мости та дві станції метро. Та 2000 людей все ж таки не побоялося протистояння з правоохоронцями. Правоохоронці намагались швидко зачистити площу. За три години акції було затримано вже понад 140 людей. Наймасштабніші акції і найжорстокіші розгони тривають і у серці країни. Декілька десятків тисяч мітингувальників вийшли на Пушкінську площу. Правоохоронці почали розгін ще до початку акції. В першу чергу в автозакі затягли усіх причетних до організації акцій. Якщо ви смотрите це відео, це означає, що я вже превентивно арестований. Абсолютно незаконно, абсолютно бессмысленно, но у этого есть одна простая причина. Это страх Путина. Затримали також і дружину опозиціонера Юлію Навальну. Про це вона написала у своїх соціальних мережах. Вибачте за погану якість, дуже погане світло в автозаку. Зачистки в Москві відрізняються особливою жорстокістю. Там б'ють та затримують навіть представників преси, які перебувають у жовтих жилетах та неповнолітніх школярів. У другій половині дня кількість затриманих по всій Росії перевищила 1000 людей. Серед них представники штабів Навального, преса та ті, хто просто вийшли підтримати опозиціонера. Незважаючи на це, активісти не збираються розходитись. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».